Наприклад, що ви маєте на увазі? В законі говориться о запрете на использование символики режима советского тоталитарного. Распространяется это на ордена или нет? Нет, не распространяется. Где? Откуда это ясно? А я поясню. А можно? Евгений, можно відповісти? Ви питаєте, я конкретно відповідаю. Тому що в кожній статті заборонені цього закону конкретно є відсилочна норма в дужках, де написано, крім випадків, які стосуються звільнення України від нацистської агресії. От тому це не стосується ордена. Там ми говорить о пам'ятниках і пам'ятних знаках. Пам'ятні знаки – це не ордена. Шановний пане Євгене. Тоді вопрос о людях, які займали ті чи другі должності. Це в кінці кожної статті, в якій порахуються пам'ятники, ордени, різноманітна наукова продукція. Там в кінці кожної статті є в дужках оцей текст, який конкретно це говорить.